час новин на Суспільному. У студії ведуча Андріана Курта. Жестовою мовою перекладає Лариса Цибуленко. Вітаємо. Блокпост встановлюють сьогодні у селі Стройне на Свалявщині. Там підтвердили 4 випадки захворювання на COVID-19. Про це Суспільному повідомив голова села Іван Станкович. За його словами, на в'їзді будуть дезінфікувати машини, людям вимірюватимуть температуру. На пості чергуватимуть медики, рятувальники та правоохоронці. 23 нові випадки COVID-19 зареєстрували за добу на Закарпатті. Про це сьогодні розповіла директорка обласного департаменту охорони здоров'я Єлизавета Біров. Найбільше хворих з початку пандемії зафіксували в Ужгороді – 429 людей. Загалом в області кількість випадків інфікування наближається до позначки 1500. Водночас 628 закарпатців одужали, 34 померли. В Україні за добу понад 500 нових випадків інфікування. З початку пандемії занедужали 28381 людина, каже міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Наразі постановою уряду, якою введено адаптивний карантин, відкривати дитячі табори влітку не дозволили. Садочки в Ужгороді цього тижня також не запрацюють. Про це повідомив міський голова Богдан Андрієв. Каже, наразі кількість хворих на COVID-19 не дозволяє поновити роботу дитсадків. В Ужгороді, нагадую, з початку коронавірусної інфекції виявили 429 випадків зараження з-поміж дорослих і дітей. У міськраді аналізують також ситуацію з відкриттям дошкільних закладів в інших областях України. У нас несприятлива ситуація щодо зменшення кількості хворих на COVID-19. І, до речі, маємо випадок, здається, у Броварах Київської області є спалах коронавірусної інфекції саме в дошкільному навчальному закладі. Тому завтра у нас буде передана комісія ТЕБ-ТНС, на якій також буде і в тому числі прийматися рішення про поновлення роботи садочків вже з наступного тижня. 600 тисяч гривень отримає санаторій «Малятко» в Ужгородському районі на оздоровлення дітей. Це кошти з обласного бюджету, каже директорка департаменту охорони здоров'я Єлизавета Біров. Заклад утримується з 1 квітня Національною службою здоров'я України, яка, за словами Біров, не дофінансувала санаторій. Виділила 2 мільйони 800 тисяч гривень. Працівники ж просили 4,5 мільйони. У закладі оздоровлюється понад 1200 дітей. Зараз через нестачу грошей понад 20 робітників звільнилися. Як працює санаторій і чому відбулося недофінансування? Далі в сюжеті. У санаторії «Малятко» Марія та Ілля Мицькі оздоровлювалися 5 років поспіль. Ілля показує фотографії, які робив під час екскурсій, організованих санаторієм. А це грамоти, які у санаторії отримала Марія. Приймала участь в різних конкурсах, а саме в День Конституції України, Індійський день. Також у нас був День піратів. Кожен день їздила на конях. Нам вчителька предложила зробити роботу. Щовечора діти мені дзвонили і розмовляли про свої враження, де вони сьогодні були, з ким вони спілкувалися, що вони відвідували. Ці розмови тримали протягом до години, скільки їм дозволяли давати телефон. І значить, вони настільки це емоційно описували, всі свої подорожі. У цьому кабінеті проводять оздоровчі процедури для дітей, розповідає лікарка санаторію «Малятко» Світлана Лукащук. Ми маємо інгалятори різні, зокрема небулайзери, а також апарати для синдлентно-кисневої або кисневої терапії. Переважно у нас оздоровлюються діти з бронхолегеневою патологією, з алергічною патологією, діти, які частіше, ніж однолітки, хворіють на гострі респіраторні інфекції. Зараз, в майбутньому, ми плануємо розширювати свої покази і оздоровлювати діток з різними патологіями, зокрема, згідно Національної служби здоров'я України, діток з патологією нервової системи, а також опорно-рухової системи. Інструкторка з верхової їзди Оксана Хльобас проводить заняття для дітей з вадами опорно-рухового апарату. Для дітей із ДЦП це, мені здається, одна із позитивних терапій, тому що температура коня, біомеханіка, саме рухи, дитина починає рухатись в
вперед-назад, вправо-вліво, вверх-вниз. Температура коня розігріває м'язи, дитина розслаблюється, знімається з пастика коня. Дітки тут знайомляться ще з іншим тваринним світом. У нас тут і курочки живуть дуже гарних порід, і малесенькі мініатюрки, так, і крупні. От, і кози, і барани в нас тут були. Є в нас рибне царство. Територія, як ви бачите, у нас дуже велика, тому ми можемо дуже доцільно провести час саме на свіжому повітрі. Директорка санаторію «Малятко» Галина Мороз показує лист до Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА з проханням дофінансувати санаторію на 4,5 мільйона гривень. Щоб ми могли пройти цей перехідний період реформування охорони здоров'я, в тому числі нашого закладу санаторію у серйозний реабілітаційний заклад Закарпатської області. Те, що нам виділила Національна служба здоров'я, ми не можемо нормально безперебійно функціонувати і утримувати весь персонал, який потрібен для реалізації всіх тих задумів і реабілітаційних заходів, оздоровчих у нашому закладі. Директорка департаменту охорони здоров'я Єлизавета Біров сказала, що звернення санаторію «Малятко» обговорили на засіданні ВОДА і спрямували 600 тисяч гривень. Був розподіл субвенції державної, яку отримала область. Значить, у нас там були виділені кошти, на підтримку закладів охорони здоров'я, які недофінансовані Національною службою здоров'я. Жоден заклад не отримав стільки, скільки вони заявку давали, а ми старалися в процентному відношенні рівномірно це розділити. За словами Єлизавети Біров, гроші санаторію «Малятко» має отримати до кінця року. Оксана Ушакова, Віктор Пойда, новини на Суспільному. 20 різновидів мила варить ужгородка Юлія Завадська. Ідея для нового заняття виникла в жінки під час декрету. За її словами, на варіння одного мила витрачає 1,5 години. Користуватися ним можна за 2 дні. Більше розкаже Діана Фуско. Юлія Завадська варінням мила займається 3 місяці. Розповідає, як виникла ідея. Одного дня в Гуглі ввела, чим може мама займатися в декреті. І там мені вибило 35 пунктів. А так, як це було на початку карантину, деякі з них відсіялися, тому що потрібно було обирати те, чим можна займатися вдома. І одне з таких пунктів було варити мило. Я замовила в інтернеті все необхідне для миловаріння. Мені прийшло, і я думаю, так, все, зараз я зроблю, і буде так класно. Я багато начиталася, надивилася. Ну ні, чесно скажу, не так воно легко, як там і показують. Говорить і про свою першу роботу – мило із вівсянки і білої глини. Вівсянка зволожує і біла глина підтягує шкіру. Це було моє перше мило, яке от я використала, і воно мені сподобалось. Друге мило було моє, це я хотіла щось собі не для лиця, а для тіла, ніби скраб зробити. Друге було мило моє кава і мед. Ось таке. Це і дотепер моє улюблене мило. За словами Юлії, кожне мило перевіряє спочатку на собі. У кожне мило зовсім різний склад, як олій, так різні інгредієнти взагалі. Наприклад, ось це у нас рожеве мило, це з гімалайської рожевої сіллю. І там олії натуральні, виноградні кісточки, абрикосові кісточки та також кокосова олія. Наприклад, є лавандове. Воно також свою користь має, вони всі різні. Це в нас м'ятне, воно заспокоює шкіру. Свої роботи Юлія дарує рідним та близьким. Діана Фуско, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному. Цим завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Наступний випуск сьогодні о 17:00.